Вікторія Жосан – одна з перших взяла безпритульну собаку. Це хлопчик, йому 4 місяці, звуть Бакс. Жінка говорить, ім'я тварині обирали разом з волонтером, який тримав її. Ми вирішили назвати його Баксом. Волонтер каже, що ця кличка приносить удачу. У мене в будинку живе породиста собака, але я давно хотіла, може це пишномовні слова, але душа хотіла взяти собаку, яка нікому не потрібна, дійсно, безпритульну. Їх вивантажували з машини. Швидше за все, не я його вибрала, а він мене. Зграю собак, він підбіг і все, він залишився. Це Віктор Москаленко, волонтер. Допомагає прилаштовувати тварин. Говорить, виставка для того, щоб в місті зменшилась кількість безпритульних собак. Моя місія – знайти сьогодні господаря для мочалки, щоб людина була з добрим серцем. Віддаємо в гарні руки, підписуємо договір і потім вже слідкуємо за цією собакою. Тому головне – знайти господаря для цієї собачки, тому що всі собаки повинні бути господарями. А як волонтер от зранку приїхав і сьогодні цілий день простою, поки не знайдемо. Якщо не знайдемо, будемо шукати і далі. Голова Ради зоозахисної громадської організації «Фенікс» Олена Бардан говорить, до останнього не знали, чи відбудеться сьогодні виставка у зв'язку з карантином. Сьогодні були деякі відмінності від попередніх разів. Довелося розставити наші палатки так, щоб не було багато скопичення людей біля кожної палатки одночасно. Адже ми розуміємо, що карантинні норми, правила мають бути дуже суворі, і ми маємо їх дотримуватися. Також присутня поліція, яка слідкує, допомагає нам слідкувати за порядком. На виставці представлено 30 безпритульних собак. З них 15 знайшли своїх господарів. Ніна Булах, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.